Атлет ТВ, 7 липня, новий формат. Зазнав автор психологічної атаки з боку Юрія Олещенка. Приїхав наш спортсмен. Радий такий був бачити, що я не видержав. Попросив Юру. Юра обідився, ну нічого, спортсмени не обіжаються. Йдемо ще познімаємо. О, нові хлопці є. Добрий день. Де ж вим? О, Бойчук, привіт. Новий формат. Здравствуйте. Нікого не знаю, всі чужі. Оцього хлопця знаю. За бородою не знати. Здравствуйте. О, сусід є. Здорово, сусід. Тебе на лавочці бачив вчора. Наші дівчата чи не наші? Все. Степан Валерійович отипає. Карпата. Валерій Іванович основний зараз. Зараз їх побачимо, прийде. А, це всі піпиняшки. І ховаються вже від нас. Так, сусідка. Мої сіє.